Ми йдемо далі. ФСБівців та поліцаїв збираються навчати росіян у приміщеннях захоплених вищих навчальних закладів в окупованому Мелітополі. Йдеться про Мелітопольський державний педагогічний університет імені Богдана Хмельницького та Таврійський державний агротехнологічний університет імені Дмитра Моторного. Там раніше створили псевдоуніверситет МГУ, однак охочих навчатись навіть на безоплатній основі виявилось небагато, тому навчальний заклад закрили, і замість студентів там будуть готувати співробітників МВД та ФСБ. Іван Федоров, міський голова Мелітополя, приєднується до нашого ефіру. Вітання, добрий ранок. Добрий ранок. Добрий ранок вам, вітаю вас. Так, а почнімо, напевно, от з цієї новини, яку ми щойно озвучили, як працює логіка. Ну, тобто, якщо не набрали студентів, з зрозумілої причини не набрали студентів, ну, то ФСБшники, ФСБівці ось ці і поліцаї, це кого вони мають навчати? Це серед місцевого населення вони мають рекрутувати когось? Чи йдеться про привезених? Як це має у них виглядати? Ми розуміємо, що вони створили цей фейковий МГУ на базі щонайменше 4 вузів, які знаходяться на тимчасово окупованій території. Це 2 Мелітопольських, Бердянський і ще декілька вузів вони просто туди приєднали для масовості. Ми, звичайно, розуміємо, що всі діти, які знаходяться на тимчасово окупованій території, перед вступом у вищий навчальний заклад, вони навпаки намагаються виїхати на територію нашої держави або на територію Європейського Союзу для того, щоб бачити своє майбутнє та будувати своє майбутнє. І в цьому ми намагаємося їм допомагати. Але точно вони намагаються не обирати окупований вуз, тому що вони розуміють, що це не про освіту і майбутнього в них не буде. Ворог в минулому році ще намагався набрати туди студентів і зрозумів, що це неможливо, почав маніпулювати цифрами. Наприклад, якщо в 4 вузах раніше навчалося близько 20 тисяч студентів, то наразі в об'єднаному навчається декілька тисяч студентів. І тому ворог почав записувати в цей фейковий навчальний заклад всіх своїх колаборантів, всіх окупантів, тих, хто приїхав, тих, кого ловили на вулиці і так далі. Що наразі відбувається? Наразі в черговий раз провалена в них так звана вступна кампанія, тож вони сьогодні всіх тих гастролерів, які приїжджають на тимчасово окуповану територію для того, щоб викрадати будинки, викрадати квартири, переписувати на себе якийсь бізнес, то вони наразі будуть записувати. Чому вони наразі відкрили так звані спеціальності силовиків? Тому що вони намагаються і тут робити свою пропаганду і зомбувати людей, і зомбувати дітей. Ми ж розуміємо, що держава РФ – це поліцейська держава, і саме тому вони на цьому і базують. Це можна спостерігати не лише на базі прикладу МГУ, це можна спостерігати і на базі школ. Тому що сьогодні в школах окупованих вони вводять спеціальність воєнної підготовки і, наприклад, управління бойовими безпілотниками. Тож це пропаганда, але я впевнений, що їм буде надскладно знайти людей навіть за таких умов, навіть за безкоштовного навчання. Тому що, як приклад, вони колективу зрадників фейкового МГУ вже третій місяць частково не платять заробітну плату. Якраз хотіла вас питати, а хто ж вчити буде? Де набрали цих людей? Це теж гастролери і ті шукачі теплого життя в Україні, які приїхали з Росії? Чи хто це? Ми ж з вами маємо приклади, коли директором школи став завгосп, або коли фітнес-тренер став ще якимось керівником, або коли білетерша з льодової арени, вона стала міністром соціальної політики. Це реальні факти, які наразі ми перераховуємо. Тож, коли ми говоримо про навчання і про освіту, ми вкладаємо в ці слова якийсь сенс, що хтось когось буде навчати, але точно ніхто цього робити не буде. Це не думають, їм потрібна галочка про те, що таку спеціальність вони відкрили, і таку спеціальність вони збираються пропагандистськи прив'язувати на тимчасово окуповані території. Ми ж можемо також ще черговий приклад прослідкувати, коли вони наших дітей 1 серпня відправили в Чувашію для того, щоб наші діти проходили спеціалізацію юнармії в 1300 кілометрів від тимчасово окупованого Мелітополя. І ми ж розуміємо, що це лише про пропаганду, а не щось здраве. Ви вже згадали про тих, хто приїздить обкрадати помешкання, будинки, квартири. Що з житлом
тих, хто виїхав, ми розуміємо, що, бо ви до цього про це говорили, та що складалися там певні списки, проба оцінити, яке помешкання вільне, де немає власників, як із цим зараз, і чи намагаються вони, окрім фактичного заселення, якось там впаковувати це все і в так звану правову базу, коли раптом це ніби юридично стає у власності інших людей. Тимчасово окупована територія, захоплена територія – це територія безправ'я і беззаконня. Немає жодного відношення до щось правового або роботи якихось реєстрів. Сьогодні ворог видає злочинні накази, які видає, наприклад, Запорізької тимчасово окупованої області Гауляйтер-Балицький, про начебто націоналізацію якихось об'єктів. І це не має відношення до жодної легітимізації. Вони видають, кажуть, націоналізовано. Чому націоналізовано? Тому що їм так захотілося. Саме тому вони роблять таку роботу і сьогодні забирають квартири, забирають будинки. Що цікаво, чергова партія гауляйтерів, яка приїхала на тимчасово окуповану територію Запорізької області, вони сьогодні перезабирають те майно, яке було забрано вже рік тому. Тож спочатку приїхали ДНРівці, ЛНРівці на територію тимчасово окупованої території. Забрали квартири та бізнеси. Зараз приїжджає наступна партія і забирає вже в них. Але ці з континентальної РФ, там, з Краснодарського краю і так далі. Тож безправ'я вже грає проти самих окупантів. Вони забирають, я думаю, про тих людей, яких позабирали це майно. Як вони це провертають по документах? Немає жодних документів. Зачасту сьогодні продаж майна на тимчасово окупованій території відбувається без жодних документів. Просто на словах домовились, забрали, передали гроші і так далі. Але ж ми розуміємо, що це не має жодного відношення до планів нашої держави та до планів наших героїчних збройних сил України. Після деокупації нашого міста точно всі реєстри розпочнуть знову працювати, і всі, хто були власниками того майна, ті й будуть. А у разі, якщо ворог щось зруйнує, то ми точно швидко зможемо відбудувати, даби дати можливість нашим мешканцям повернутися до своїх будинків, до своїх квартир і зробити наше місто ще кращим, ніж воно було до 24 лютого. Дякуємо вам за вашу інформацію, за ваш час так само. Іван Федоров, нагадаю, міський голова Мелітополя, щойно з нами на прямому відеозв'язку про поточну ситуацію і в самому місті, і в околицях, але також і на решті окупованих територій Запорізької області. Хоча тут, я думаю, що, в принципі, воно виглядає однаково, стиль поведінки окупантів, чи ми говоримо в цьому випадку про Запоріжжя, чи про Херсонщину, чи про будь-які інші окуповані терени України. Далі ми будемо говорити із представниками і інших регіонів, із заступником міністра освіти про новий навчальний рік, який вже на носі. Але просто зараз новини і Ігор Пупков.